Євангелія на щодень. 1 листопада, Лука 9, 44, 50. Затямте собі добре ці слова. Син чоловічий має бути виданий у руки людям. Однак вони не розуміли цього слова, воно було від них закрите. Так, що вони були, його не додумалися і боялись його спитати про це слово. Одне спало їм на думку, хто з них буде найбільший? Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив її біля себе і сказав їм, хто приймає цю малу дитину моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав, бо хто найменший поміж усіма вами, той великий. Озвався Йоанн і каже, наставниче, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. Ісус же сказав до нього, не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами. Відповідь Ісуса не залишає місця для сумнівів. Найбільший з апостолів не той, хто займає якусь посаду, а той, хто залишається в єдності з Богом. Рівень єдності з Богом визначає велич людини. Звісно, допитливі одразу запитують, як можна досягти єдності з Богом Отцем. Євангеліє дає нам зрозуміти, що єдиний спосіб досягти єдності з Богом Отцем – це пізнати Ісуса. Тоді постає наступне запитання. Що треба зробити, щоб з'єднатися із Сином Божим? Достатньо думати і діяти ім'я Ісуса, тобто усьому наслідувати Його, наслідувати Його покірно, згідно Божою волею, наслідувати Його спосіб мислення, поведінку та мову. Крім того, зважати і на почуття. А решту, що ми не здатні наслідувати, доповнить сам Ісус і Його благодать. Необхідно наслідувати з особливим наголосом та присвяти себе іншим, як це робив Ісус. Дитина наслідує батьків, вона професійний наслідувач. Велич людини залежить від її вміння наслідувати Ісуса. Господи, навчи мене наслідувати Тебе, як дитина наслідує батьків.